Сьогодні ми святкуємо День Збройних Сил України. Ми святкуємо день тих людей, які ціною свого власного життя і здоров'я захищають наше мирне небо. Ми сьогодні святкуємо день людей честі і гідності. Сьогодні ми вручали нагороди тим воїнам, які знаходяться на передовій. Це і полковник Попов, який сьогодні воює, і нагороду ми вручили його донечці Єві. І Єва була щаслива за свого тата. Вона буде цей день пам'ятати все своє життя. Сьогодні ми вручили нагороди і нашим меценатам. Це люди, які ніколи ви ніде не побачите. Вони спокійно і без апломбу творять добро. Вони все роблять для того, щоб наші воїни, наша держава, наша Україна була і почувалася себе самодостатньою. І найголовніше сьогодні було також дуже велике свято. Це є свято подяки. Ми вдячні. Вдячні польському народу, вдячні польським громадянам. Ми вдячні тим всім людям, які в перші дні війни підставили нам своє плече, які все зробили для того, щоб ми могли вижити. І сьогодні президенту битому Маріушу Волошу ми вручили орден, відзнаку як почесний громадянин нашого міста. Це є єднання двох народів, це є єднання двох міст, це є те, що завжди ми будемо говорити. Народ польський і український проти зла виступає єдиним фронтом. Ми є єдині, і ми щасливі від того, що ми можемо бути разом в такі тяжкі хвилини. Przede wszystkim jestem bardzo szczęśliwy. To niecodzienna chwila. Dużo emocji. Dumny jestem z tego, że otrzymałem taki tytuł. Ale tak jak powiedziałem, na scenie ten tytuł odzwierciedla to, co tak naprawdę mam w sercu, czyli tą przyjaźń polsko-ukraińską, te relacje między Drohobyczem i Bytomiem, no i taką osobistą więź, przyjaźń z panem Tarasem. Także bardzo się cieszę i jestem dumny, że otrzymałem taki tytuł. Serdecznie wszystkich Drohobyczan pozdrawiam. Życzę im dużo siły i dużo zdrowia i mocno wierzę, że Ukraina już niebawem wygra wojnę dla was i dla nas.